Итак, еще раз добрый день, 11 октября, солнце поднялось, мы заканчиваем рыбную рыбалку. Тогда видео я снимал, где под осиновики фоны берез, он осина. И те, по-моему, видео было 40-го, это уже был, начинается 5-й десяток. Опять видеоотчет о проделанной работе, плохо с нами сегодня света не было, то я бы не знаю, скільки ми їх насобирали, і скажем, якби ми з цьомою розробили план нашої роботи на сьогодні. І слава Богу, що ми так зробили. Ми до обіду пішли за грибами першої категорії, а потім пішли за маслятами. Після обіду зробили на качество. Да, потім на количество, тому що ще ж, хоч і як казав той старий мольфар останній в Закарпатті, помните, що надо ж, ребята, навести зрение в обед. Ну, так я трохи поправив, Стьома йому нельзя сейчас, спортсмен. То, слава Богу, ну він і я вроде так неплохо. Неплохо. Сьогодні нас не Вова привіз, сосед Сережка. Сєта каже, ти оце як знімаєш свої корзини, люди скажуть, що десь на трасі купив. Ну, я іздалека, видно, що не на тій машині ми приїхали. Серега ще пішов, йому так понравилось в цьому лісі, що він пішов іще раз побродить. Ось Тьома віддихає, упав, тому що я сам стою, ноги трясуться. Так що охота була удачна, гляньте, йолочка красавиця. Вчора опять же в передачі про отравлення грибами казали, гриб – це не їда. Ні в одній потребительській корзині грибів немає. Ну, глядя на те количество машин, що ми бачимо біля лісу, то мать народ якраз грибів і не доїдає. Це раз. Во-вторых, все-таки, що я вам скажу, положительних емоцій маса. Тьома каже, я тепер розумію, що таке, як люди грають на гроші. Ще якийсь грибар іде жінка. Азарт, азарт. Уже за одним і не хочеться наклонятися. Це раз. Во-вторых, ага, а штани. Поэтому, понимаете, входишь в раж. Купляйте в нас, пока не дорого. Та щас. Скільки ж ви не собирали б його? Вон стоїть. А то ж на цій стороні. Ну а скільки в цій корзині? Який? Оці зелені? Ну в любій. Півтора відра. Ну, бачите, як. І білі маслята, раз. Ну, ми маслята вон тільки де годиться. У мене білих не дуже багато. А в нас вон більше відра, білі, подосінок, подберезовик. Ну, у мене білих не дуже багато, у мене десь, ну, до відра. Ну, хорошо. Бачите, якби все-таки удачна охота, чим хорошо. Що ми приїхали вже навіть не в п'ятницю, а в четверг. Людей дуже мало сьогодні в лісі, слава Богу. Тому от жінка, бачите, одна чотири відра. Треба було сказати, що в корзині два відра, вона все одно було б більше. І ще хочу так, вже буду зараз показувати наші гриби, ось улов, щоб ви бачили. А, хочу передати кумам привіт і сказати, що почалось таки, якщо той раз я показував зеленушка, у нас її було там десяток, то ось дивіться. А, так це ми чисто случайно там три міста знайшли. Ось о, наші маслюки. Ось Тьома знайшов вишенку, він же не може, щоб без нічого. От бачите, це те, що ми знайшли після обід. Оце от діло. П'ять відер маслюків. І ось о, красноного ряду. О, добрелезна яка. Ну і окраса нашої колекції. Ось, гляньте. А? Один лучше другого. А если это була, то насобирали білих би гораздо більше, наверное, я так думаю. Вона в этом деле тоже спец. І ви бачите, дивлюсь відео. Росіяни вилажують там наші. Багато там гриби білі поперли. Всякі різні поперли. І мода зараз, звісно, телефон, палка. І себе любимих знімають, і відео по 45 хвилин. 10 білих знайшли,
і відео по 45 минут. Ви знаєте, я ніколи цього не зроблю, тому що, як в тому доброму анекдоті... Тебе селфі-палки немає. Да, а? Тебе селфі-палки просто немає. Да, в мене нема селфі-палки, телефона того, що на нього вішать. А, поэтому, що... казала бабушка, ой, внученька, що це в тебе таке? Та це бабушка палка, я нею ділаю селфі, тобі заміж пора. Понімаєте? Поэтому, якби не дуже хотілося. Ну і будемо завершувати, бо вже хочеться додому роботи. Одні маслята стільки перечистити, ну і все остальне. Ну і на фоні, як завжди, то я зараз вже бачите, мухрики які. Ось о, і це ось малий красотун, і на його фоні ми закінчимо. До побачення. Всього хорошого.